Друзі, вітаю на каналі Верба. Сьогодні ми вивчимо 3 способи сказати I am tired українською. Будь ласка, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Отже, перший спосіб. Я утомився або я утомилася. Це найбільш популярний і нейтральний варіант. Я сьогодні дуже втомилася. Тому, мабуть, замовлю доставку, щоб не готувати самій. Другий спосіб. Я заморився або я заморилася. Це розмовне дієслово, тому краще його не використовувати у формальному спілкуванні, а тільки в розмові. Я сьогодні так заморилася, нічого не хочу. І третій спосіб. Я виснажений або я виснажена. Ця фраза означає, що ви дуже сильно втомилися і зовсім не маєте сил. Я така виснажена. Мені час іти у відпустку. Отже, 3 способи сказати I am tired українською. Я втомився або я втомилася. Я заморився або я заморилася. Я виснажений або я виснажена. Будь ласка, поділіться цим відео з друзями, які теж вивчають українську мову. І до нових зустрічей, друзі! Бувайте!